Це так, українці і блогери, і журналісти питають, чому ж, Вагаум, Дарум, чому ж, коли після 2014 року, після революції, оцим попам так званого московського, коротше, коригувальникам в рясах, цим паскудам КГБшним, рилам ФСБшним, котрі коригують вогонь на своїх прихожан, на націю, на нашу українську. Чому ж їх не усунули від цього корита московського патріархата? Ну, дивіться. Добкін почав любити червоно-чорний стяг прапор, якби символ нашої визвольної боротьби, тільки от коли Харків, центр Харкова розбомбили. А це ж був губернатор Добкін. Представляєте? Так що з цього можна зробити величезний висновок, що одним словом, що це недоразвитість, недоразвитие нації, народу, чоловіка-єдиниці, котра створює цей нарід. Тобто, колись Юрко Михальчушин, батько чи дід Юрка Михальчушина, розповідав таку історію, що або він, або хтось з його друзів, будучи на керівних посадах СБУ України, настільки образився, обідався, бідолага, на Кучму, чи хтось там ще керував СБУ тоді, при Кучмі, чи при ще. Коротше, на когось він там образився і пішов з СБУ. Все. От робіть, що хочете. Представляєте? І то мені аналогія безпосередньо напомнила нашого одного з батьків нації, отець нації, Сімон Петлюри, у котрого військо було, не пам'ятаю, але принаймні в Києві тоді було 560 тисяч громадян, українців. Щирих українців, націоналістів, можна сказати. А банда Муравйова була тоді, при підступах до Києва, вже 10 тисяч. В Харкові 7 тисяч, потім набралась чмобіків. І при підступах Києва составляла 10 тисяч. І що потім було? Петлюра, як журналіст, як рибак, взяв і відійшов від Києва. Тобто він не зміг боронити Київ, не зорганізував. Тобто люди мусять відрізнятися від навіть від тих самих орангутангів більш ліпшою організацією. Але навіть у орангутангів, у обіз'ян, у макак є якась організація, суспільство. Вони там сидять на деревах і кажуть, о, іде кабан, слон чи ще хтось. Давайте організовуватися, щоб його, бо він йде нас зіжрати. І банда налітає на цього ворога і знищує ще щось. Або йде жертва наша, хапчик іде до нас. Давайте ми його зіжремо. Це ж примітивна організація, макак. І у Сімона Петлюри не вистачило навіть до примітивної організації цих 560 тисяч киян, щоб здолати якусь срану банду криміналістів, ЧВКшників, вагнерівців тих сучасних, Муравйова. Так що, о чому ми кажемо? Був у мене малий, ну, трішки там, може, з рок, чи скільки, з рік, скільки там його виховував. Коротше, я теж дурний був, ну, що поробити? Ну, в сенсі, дурний не до стосунку до малого, хоча він не від мене, ну, не моєї крові був. Так я його як-то так виховував, так що от він
лізе на краю софи дивана. І від пола там скільки там пів метра. Я йому кажу, зараз, Андрюха, зараз свалися, упадеш. А він дивиться і не вірить, дурачка включає і далі ползуть. Ну я ж не буду цю фігню робити йому запретним плодом. Ну нехай людина повзе і як дитина до газу підходить, а там вогник, щось прекрасне, красиве. Він туди ручку суне, хоп, а там боляче. Відсуне і кричить, плаче. Йому інстинкт цей, як до собаки Павлова, приходить, що о, це там больно, ніфіга себе, це ж газ, ну сам туди в ручку всадив. А тут він на мене дивиться і каже, і повзе. Ну, я ж так дивлюсь, що якщо він звалиться, то він звалиться так, щоб не причинити собі ущерб якийсь там, коротше, щось зламати або брюхнутися там, рожу розпасити. А так може впасти так, щоб і навчитися, і щоб не було якихось там наслаждень зі здоров'ям. Ось так от воно відбулося. Він повзе, дурачка включає, і я дурачка включаю. Говорю, зараз буде боляче, зараз ти тюхнеться на... Ну, на підлогу, на ковер. І він тюхнувся, і плакати, ну, сенсу вже, ну, якби, великого нема. Бо він нормальна людина був. Трішки розумів, коли я був рядом, авторитет був, він трішки розумів, що нелогічно плакати, коли це сам він собі таке причинив. Ось так. Ось так і нація, ось так і нарід український, що до поки він сам собі не причинить увечья, страшне злодіяння через свой ідіотизм, через свою недолепкость, придуркуватість, дитинство, ще щось. Він не зрозуміє. І війна – це останнє попередження, бо люди вмирають на війні. Вони вже ніколи не виправлять це. Але вмирають достійні, достойні, котрі захищають цих придурків у шлепків, котрі в свої часи взяли там, ну, СБУшниками були, то все. І як Петлюра отошел від Києва, а сам тюхнувся во Францію чи куди, де його достали НКВДшники. Ну і власне річ, що можна запитати, що там за придурки отей такий папаша, котрий дозволяє дитині спасти з дивану. Ну, що сказати? Це називається школа падіння. Якщо підхватувати постійно дитину, котра життю учиться, де вона ще научиться, підхватувати постійно, то у цієї дитини, котра почнуть, коли вони почнуть з'являтися самостійно, якби хищнические такие потуги, то запретный плод сладок. И постійно подхватывая, людина в дитинстві навчившись, що її постійно підхватує, вона губить, теряє інформацію, как бы, ну, поняття, ну, логический рефлекс теряє, ощущение безопасности. Тобто при каком-то падении, то ли употребление алкоголя, то ли еще чего-то, ну, при воздействии алкалоидов, человек возвращается, значит, переносится к сладким событиям, когда был под опекой, любим, нужен, его постоянно подхватывали. И вот, находясь в таком каком-то алкалоидном тумане, человек бы начал бы делать страшные ошибки. Мог бы оступиться где-то, не заметив, не уяснив себе меру опасности. Или упал бы где-то, или с высоты, или еще куда-нибудь там под колеса, или еще что-то. То есть человек беспечный становится к своей жизни. А научившись вот хотя бы таким образом, человек будет задумываться, что, короче, слишком долго объяснять. Смысл в том, что вот так вот и нация, покуда сама не испытается, потому что уроков истории ей явно было мало. И информацию о Голодоморе,
Інформація о других ярких событиях. Репресії, гулаги, концлагеря російські, і тому подобне. Чоловіку всього цього мало, тим більше, коли ця пропаганда совєтської, совкової замалчувалась, утаєвалась, все переводилось на рельси для дурачков, быдла рогато-скотського, совкового. От такий от народ, оказавшись сам, оказавшись в независимости, у него, у этого народа украинского, отсутствовали рефлекторные реакции самосохранения себя, нации. И там, хоть там они СБУшниками были, хоть кем угодно, под олигархатниками, покуда не случилась страшная, кровавейшая, разрушительная война, народ не понял. Но тот народ, который свалил с этой войны, будучи ватным народом по своей сути, он и до конца життя свого ничего не зрозуміє. Бо він не бачив, не ощутил всі ужасы войны. Оно вот такое чамарное, ватное, то ли в Германии, то ли в Польше, то ли будь в какой стране европейской, так и залишиться. Останется. Mama's baking turkey and daddy's making popcorn balls. Sister's hanging mistletoe. There's goodwill to all men. We've got that Christmassy feeling again.